Це був осередок культури в нашій Лозівській громаді. Це серце нашого міста. На третьому поверсі якраз потрапила ракета, влучила от сцена і бібліотека. Там наверху, бачите, там стелажі. We know already about more than 500 cultural objects in Ukraine which were damaged or totally ruined. Немає розуміння зовсім ніякого. Тут не було ні військових, нічого з воєнного, з воєнним нічого пов'язаного не було. І це все, що ми робимо, це наші клумби. Гарні, те, що ми можемо зараз обробляти. А концерти, вистави, дитячі розважальні програми. Війна закінчиться, а у нас нема чим працювати і нема де працювати. Один із снарядів попав в здание музея. Ви видите, він розрушений в той части. Ми пытаемся как-то его зберечь, сохранить. Повністю згоріла крыша, повністю деревянні елементи згоріли, поэтому здание очень сильно пострадало. Росіяни влучають напряму в нашу культуру, тому що вони з нею борються. На що націлені ракети росіян, які влучають в наші пам'ятники, в наші музеї і в нашу історію? Вибух був десь метрів за 400-500. I'm so proud of our people, I'm so proud of our cultural activists, of our artists who are so united now. Ми переможемо, ми вистоїмо, втримаємося, відбудуємо.